Мы уже рассказывали вам о том, что в музее Славутича к 26 апреля будет восстановлена комната Припяти. Уникальная музейная комната, посвященная городу, которого нет. Подобной музейной комнаты нет нигде в мире. На этой неделе мы побывали в этой комнате. Ремонт идет полным ходом, а вот с наполнением комнаты 80-х годов прошлого столетия есть проблемы. Но вы, уважаемые припечане и славутичане, можете в этом помочь. Шановні славутичани і колишні прип'ятчани, ті, хто слідкує за нашими міськими новинами, напевне, знають, що ми вже зверталися з проханням допомогти нам у створенні нової експозиції. Вона буде присвячена місту Прип'яті. Називатиметься «За мить до» і розповідатиме про те, чим і як жило місто Прип'ять до аварії. Ми плануємо відтворити фрагмент прип'ятської квартири, зокрема кухні, вітальні. І тепер підбираємо меблі, інші предмети інтер'єру, побутову техніку тих часів, посуд. І я від імені колективу музею хочу звернутися до колишніх жителів Прип'яті. Якщо у вас залишилися речі саме із Прип'яті, і якщо ви можете їх передати до музею для нашої нової експозиції, то ми будемо вам дуже і дуже вдячні. Що це може бути? Газети, журнали, листівки тих часів, також грамоти, якісь сувеніри, шкільне приладдя, дитячі іграшки. Словом, усе, що могло бути у прип'ятській квартирі 86-го року. Розуміємо, що ці речі для вас дорогі як пам'ять, тому не обов'язково їх віддавати у музей назавжди. Можна передати у тимчасове використання. І дбайливе збереження ваших речей, а також повернення у повній цілості музей гарантує. Також, шановні прип'ятчани, якщо ви можете поділитися якимись цікавими спогадами про Прип'ять, надати поради щодо створення прип'ятської експозиції, будь ласка, приходьте до нас у музей. Ми вам завжди раді. И будем вдячні за будь-яку допомогу. А еще напоминаем всем припечанам, что 26 апреля в Славутиче в честь города Припяти будут высаживаться белые розы. Так что, если вы хотите принять участие в этом мероприятии, запишитесь по телефону 294-54 в будние дни до 31 марта.